Спорт не задля перемоги, а для насолоди. Саме у цьому полягає завдання громадського об'єднання «Рух Олександра Педана Джуніорс». Представники організації в онлайн-форматі зустрілись із представниками шкіл та коледжів Прилуг, щоб зацікавити їх у створенні спортивних, а точніше ігрових клубів. Громадська організація «Рух Олександра Педана Джуніорс» спільно із дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ реалізують проект щодо створення мережі ігрових клубів з метою покращення фізичного та психічного здоров'я молоді. Ця громадська організація залучає та розвиває молодь, створюються спортивні клуби, які не мають за мету цілі великого спорту, а які мають головною метою – це залучення якомога більшої кількості дітей, підлітків віком від 10 до 19 років до активного способу життя, до здорового способу життя і до занять фізичною культурою та спортом. Ігрові клуби спільно з «Джуніорс» уже відкриті у 20 містах України. І в Прилуках також є осередок. Він працює на базі ліцею номер 1 уже рік. Колись одного разу ми прийняли це рішення. У нас, скажімо, така є дуже проактивна вчителька, це наша Вероніка Мороз, дуже крутецький вчитель фізкультури, дуже активна і яка рухає такі всі нові види спорту. І вона дійсно, вона особисто запропонувала нам долучитися до цього руху школи «Джуніорс». Ми надіслали заявку, це вже було більше року тому, ми пройшли відбір. І на сьогодні ми вже є, скажімо так, ліцензованою, визнаною школою «Джуніорс». Перший та поки що єдиний ігровий клуб дуже сподобався і учням, і батькам, і вчителям. Нещодавно у ліцеї номер 1 пройшла зустріч із охочими приєднатись до ініціативи. Однак зробити це можуть лише діти віком від 10 до 18 років. У нас відбулося перше зустріч учасників цього клубу. Ну, таке воно було організаційне, підходили діти з батьками, тому що там батьки реєструються, вони дають згоду. І на те, що дитина буде її фотографувати, і будуть відео. Це безпекова ситуація, проходили вчора вони інструктаж, але, знову ж таки, як ви почули, що із 20 міст України у нас вчора було найбільше дітей. Ну, звісно, що в нас і заклад найбільший, про цей клуб уже знають наші всі учні, тільки вікове обмеження – від 10 до, ну, якщо по наших дітях, це до 17-18 років. Олена Рогальова, директор гімназії номер 1, говорить, що створення ігрових клубів важливо для учнів, адже активний спосіб життя має бути завжди, навіть під час війни. Коли спортивні секції на базі навчальних закладів не працюють. У цьому році жоден гурток на базі навчальних закладів шкіл не функціонував. І мені це дуже прикро, тому що дітям дуже подобається позашкілля. Якщо ми говоримо про позашкільні заклади, наприклад, там спортивна школа, так, то це, скажімо, це школа майбутнього олімпійського резерву. Це якісь змагання. А ми хочемо пропагувати цей спорт для всіх дітей. Ну, не буде він там брати участь в якійсь олімпіаді, але він хоче спорт, він його має мати в стінах школи. За час роботи ігрового клубу діти вже встигли провести декілька дружніх змагань. До одних з них запросили учнів ліцею номер 9. Це зустрілися команди 5-х класів, дуже було класно, у нас була команда дівчатка черлідінгу виступили на цьому, презентували свої успіхи. І ось уже буквально кілька місяців тому ми дізналися про те, що рух Педана з школи «Джуніорс» разом із ЮНІСЕФ створює такі спортивні клуби. Ну, звісно, що не потрапити до оцих 20 громад, до 20 шкіл, ми просто не мали такого дозволити собі. Однозначно, ми мали бути там. Займатися в ігрових клубах діти можуть не тільки, можна сказати, звичними видами спорту. Тих, хто прийде до клубу, чекає активне позашкілля, а не звичайна спортивна секція. Я, наприклад, згадую свої шкільні роки, уроки фізкультури. Ну, вибачте, це ж було, це був футбол, це був волейбол і це легка атлетика, де вибачте, ми всі лазили по канатах отих огидних, де всі здавали прес, де всі лазили, стрибали через козла і так далі. Це не цікаво дітям. Ну, а має бути цікаво. І отакі спортивні клуби, і ми до цього в школі вже прийшли. Наші модулі ми застосовуємо і флорбол, і фрізбі, розумієте? І це дітям заходить, і тут дуже класно. Тим більше, наприклад, от в цьому році ми мали можливість в 5-х класах НУШ ці предмети не оцінювати. І ми педагогічною радою прийняли, ми зняли бальне оцінювання.
Тому що, ще раз повторюся, це має бути тільки користь для здоров'я, це має бути цікаво. І дитина не повинна хвилюватися, що ну, якась може вона дитина це особлива там, фізіологічної будови, вона не зможе там проскакати, пробігати там, ці за якийсь відмежений проміжок часу. Олена Рогальова, директор ліцею номер 1, говорить, що створення ігрових клубів важливо для учнів. І для цього вони підпишуть трьохсторонній меморандум про співпрацю. У рамках реалізації цього проєкту ми підписуємо тристоронній меморандум про співпрацю між громадською організацією «Рух Олександра Педана», між Прилуцькою міською радою та Прилуцьким ліцеєм номер 1, на базі якого вже створено такий от клуб, який вже почав реалізацію даного проєкту. Я люблю, щоб діти були активними. І саме для мене розвиток спорту – це дуже важливо. І в нас, в нашому спортивному залі, в нас досить таке непогане обладнання. Ну, наприклад, у нас є, ми можемо користувати модуль теніс, модуль бадмінтон. Для нас це було цінним. І я хочу, щоб діти мого закладу мали життя в школі поза уроками. У громадської організації та відділу сім'ї, молоді та спорту є спільна мета – залучити якомога більше учнів до активного способу життя. Було озвучено пропозицію щодо розширення мережі та залучення до проєкту і інші навчальні заклади, як ліцеї нашого міста, так і вищі навчальні заклади.